Сьогодні відбулася чергова сесія Ужгородської міськради. На початку депутати направили звернення до голови Верховної Ради України щодо необхідності невідкладно розглянути законопроект, який дасть можливість голосувати на місцевих виборах переселенцям зі сходу держави та трудовим мігрантам. Щодо підтримки законопроекту 6240 про забезпечення доступу до виборчих прав внутрішньо переміщених осіб та інших мобільних всередині країни громадян. Це стосується і трудових мігрантів. Підтримали таке рішення і члени громадської організації «Закарпаття Донбас». Тобто ми можемо обирати у Верховну Раду депутатів, можемо обирати президента, але не можемо впливати на вибір на місцях, а ми би дуже цього хотіли. Загалом депутати розглянули понад 20 питань. Більшість стосувалися видатків із міського бюджету. Зокрема, вирішено надати матеріальну допомогу 15 малозабезпеченим ужгородцям, здебільшого на дороговартісне лікування. Суперечки викликав проект щодо розміру орендної плати для управління юстиції. Деякі депутати засумнівалися, чи взагалі потрібен місту державний нотаріус. Важливим було і рішення щодо фінансування нового вуличного освітлення в Ужгороді. 14 мільйонів гривень, 3% річних на 5 років. Це нам вдасться модернізувати вуличне освітлення, це заміна більше тисячі старих ламп, це інших допоміжних електричних приладів. Крім цього, на сьогоднішній сесії відзначили і відомий танцювальний колектив «Бліз», який гідно представляє місто на міжнародній арені. Ірина Балох, Віктор Рейпаші, Сіріус Ньюс.